Слава Україні, друзі! Хочу звернутися до всіх легіонерів, до 2-го центрального легіону, ті, хто на сьогоднішній день є легіонером, який намагається бути легіонером і бачить себе як людину, яка визнає Національний український конгрес, яка визнає, вибачте, зараз вибачаюсь, яка визнає українську національну армію, яка діє і народжена Національним українським конгресом, від нього. Хочу всім просто сказати, без всяких там моментів, типу як, може там, де ще. Я, як командир 2-го центрального легіону Української національної армії, не підтримую 18-го числа цю акцію. Тому що не бачу не конструктиву, не гарантій безпеки, ніякого сенсу, ніякого, як вам сказати, з військової точки зору ніякої логіки. Тому я не можу підтримувати подібні акції і давати ще раз і ще раз, черговий раз народу битися головою об стіну. Бачу сьогодні конгрес, будівництво Української національної армії, конструктив. Я не можу відлікатися і давати відлікатися на інші якісь подібні, ну, там, моменти, типу як акції на барикади чи ще щось, призиви, які не мають за собою обґрунтованості, конструктиву і злагодженості і розуміння. Я вважаю, як українець, на сьогоднішній день час балаклав, прикривання свого обличчя вже вичерпано. На сьогоднішній день кожен із нас знає один одного. Кожен із нас має довіру до одного настільки, скільки знає один одного. Я знаю цю людину, цю обличчя, я довіряю. І знаю цю, довіряю. Не виключно, що під балаклавою може скриватися хто завгодно, призивати якби проукраїнські налаштованих громадян до конкретно якихось дій, але скриваючи своє обличчя, це вже для мене ознака того, що людину чи не знаю, чи можуть відреагувати якось незрозуміло на його обличчя, зробити якісь, може, хто це? Я не можу казати, я не можу опиратися на такі ці, тому я, як виконуючий обов'язки командира 2-го центрального легіону, хочу повідомити всім легіонерам 2-го центрального, що я не підтримую. Кожен з вас може з доброї волі, чи зацікавленості, чи ще з якихось причин, там, чи амбіцій, чи емоцій, чи якогось натхнення, піти і підтримувати. Але не як легіонер 2-го центрального легіону, тому що я не можу нести відповідальність за тих людей, які підуть туди без наказу, які підуть робити справу від імені легіону і потім можуть казати, що їх не підтримав легіон, чи ще якісь висловлювання, щоб цього не було. Як звичайний громадянин України, кожен може піти по своєму серцю, зову, совісті, і як він бачить цей конструктив, і бути там. Але як легіонер, як людина, яка з української національної армії має чітку підпорядкованість, і ще ми, я особисто по 2-му центральному легіону не підтримую такого роду акцій. Тому що достатньо вже неконструктивності, всяких натхнень порожніх і кровопролиття.
Зараз час діяти конструктивно, зрозуміло, чітко, військово-тактично, з мінімальністю кровопролиття і з 90-процентовим гарантією перемоги. Тому на сьогоднішній день, якщо б не було Конгресу, якщо б не було започаткування національної армії української, якщо б не було нарадчої кімнати командирів легіону, якщо б не було сотників Куриних, якщо б не строївся цей конструктив українського війська, можливо, можна було використовувати будь-який шанс і біжати на любі барикади. Але на сьогоднішній день при такому конструктиві, при альтернативі цієї верховної зраді, при альтернативі, яка будується цим промосковським севдеповським військам, які там, як би не називалися, на чолі з генералами-регіоналами, є сьогодні альтернатива, і я не маю права порушувати і дестабілізувати саме цю альтернативу, вивести з ладу якимось порожніми натхненнями, біганням то вправо, то вліво. Я не маю права. Тому я ще раз повідомляю кожного легіонера, що другий центральний легіон на сьогоднішній день не приймає участі в цій акції офіційно. Якщо люди, як добровільно, хочуть чи зацікавленості своєї подивитися піти, будь ласка, але ми не гарантуємо, ми не беремо відповідальність на себе, як другий центральний легіон Української народної армії, тому що ми не можемо на сьогоднішній день гарантувати остаточну перемогу і безпеку тим громадянам, які вийдуть, яких ми маємо вже, як це, якщо це ми визнаємо цю акцію, захищати. Неважно, чи зі зброєю в руках, чи з амуніцією просто, чи окупіровки, чи як би там не було. Ми не можемо, я не можу сьогодні гарантувати. Я можу гарантувати лише тоді безпеку, коли конструктив набирає своєї сили, коли буде нарадча кімната командирів, коли Конгрес вирішить і дасть наказ Української національної армії на арешти, на затримання злочинців-олігархів, на повне уповноваження як виконавчого органу після зібрання генерального штабу, після зібрання нарадчої кімнати командирів, кімнати там, де будуть прийняті всі рішення по всім куренням, сотникам, по всім регіонам України розплановано, що ми маємо робити в цей час, тоді я погоджуюсь і я буду давати остаточно наказ кожному сотнику і командиру приймати реальні дії, вже чіткі накази і виконання чітких наказів. Я ще раз повторюю, ми не можемо бути підпорядковані порожнім натхненням, безконструктивним якимось намаганням щось зробити, саме тому, що ми на сьогоднішній день маємо чіткий конструктив, який розбудовується, і ми маємо реально перед собою альтернативу як силовим структурам цього злочинного режиму, так і владі, яку вони називаються цією владою злочинною. Так і ми маємо альтернативу Конгрес цієї Верховної зраді. Тому, я думаю, ви мене почули, зрозуміли. Я розумію, що кожному хочеться як можна скоріше зробити Україну переможною, сильною. І я також дуже хочу, але давайте наберемося терпіння, наберемося мудрості і будемо слідкувати за тим, що розбудовує сам Бог в Україні. І будемо в Божих лавах, а не в лжепророчих лавах. Будемо в розумних і тверезих, а не сповна розуму, оп'янілих якимось натхненням, яке є неконструктивне, не зрозуміло для тверезості. Тому я всіх вас
прошу утримуватися від всяких незрозумілостей, як легіонерів, не, ну, те, що я кажу легіонерам з приводу наказів таких не було виходити нікуди. З приводу другого центрального легіону, збір коштів, чи якийсь легіон не приймає в цьому участь. Другий центральний легіон не приймає в цьому участь. Тому будьте здраві, мислите здраво, всім з Богом.